все, вся ця феєрія емоцій, так, це Арда Галазна. Ви нічого не сподобали. Все, поїхали, поїхали. Вирішальний матч цієї серії, серії БО3, серії за вихід у наступний раунд. І тут вже переможець той на коні. Так що погнали, хлопці. Будемо дивитися, чим ви готуєтесь вразити нас у цьому поєдинку. Дуже небезпечний фолі. Ну, тут можна ляпнути одразу по воротах. Трент готується виконати це ж посміт! Але все одно гол дуже... Я люблю такі голи, я просто обожнюю це. Це хитрий лис, звичайно, і в цьому плані мені дуже подобається, що забив перший Меднасаха. Тому що атакувальний потенціал у Голазо, у Арди, як на мене, трошечки повищий, тому, власне кажучи, це обіцяє нам побільше голів в цьому матчі. І добре, бачиш, те, про що ми з тобою говорили, потрібно, щоб забився перший гол, а далі має бути поцікавіше. Перший гол вже є, половина нашого прогнозу справдилася. Тепер чекаємо, що буде далі. У нас для тих, хто ще не розібрався, ніхто в якій формі. Арда Галаса у нас в темній футболці, світлі труси. І у мене сухи. Ох ти! Іди сюди! Дивимося. Бам! Під ближню стійку, там просто шалена така гармата спрацювала. Руменіга забиває, до речі, правою ногою. Будь ласка, на секундочку. Оцініть. І фінт. Руменіга, який три поклав лівою ногою в першому матчі між цими суперниками. Арда, ти що ти робиш? Арда радіє. А ви бачили, як пил в усі сторони розлетівся, коли він заворушився? Він що давно там сидить? 2-1 і що? У нас просто феєричний початок поєдинку, 14-та хвилина, майже 3 голи забиті. 3 голи, ай-яй-яй-яй-яй-яй, надто вже зіграти, як на мене, Меднасаха. Можна було ще трошки протягнути цього м'яча і там вже бити, і там щось віддавати, щось вигадувати, але трошки не вдалося зробити не першого, не другого. Ну що, вже 3 голи ми побачили. Ну краса, ну правда ж краса. Ну нарешті, це ж все ж таки трошки поцікавіше. Я розумію, що коли ти захищаєшся, то пропущені голи, це просто величезне горе. Але, власне кажучи, ми тут зібралися для голів. Ну як він там проліз взагалі? Як він проліз там крізь 3 захисників? Просто вивів з цього ящика захисного і навіть міг забити гол. Трошки не вистачило. Але все ж таки 2-1 вже є. Меднасаха відіграється. Меднасаха поки що захищається. Не відіграється, має відігратися Меднасаха. Поки що він в рахунку поступається. Хороша передача, проходить цей пас і Неймар. Неймар 1-1. Це буде чистий вихід 1-1. Тібо Куртуа. Як він не забиває? Мав забивати тут Неймар. Це... 100% момент, 100% це коли ви забили гол, це 100% момент. Ну а це було прямо там після зап'ятої 99-ти дуже багато дев'яти. Дуже класний момент. Насправді то Неймар мав би його реалізовувати. В такому матчі такими моментами розкидатися не можна у жодному випадку. Ну можливо зараз Нкунку розганяється, Нкунку виходить по центру, передача. І ну чому не бити? Чому не бити? Не зрозуміло, буде пасович на всього. Якщо ми це бачимо, то я розумію, скільки роботи Арді взагалі це було просто прочитати цей епізод. Якщо ти не ударив одразу, то ти, звичайно, що починаєш шукати можливості для передачі. Лінію пасу було перекинуто. Після першого пропущеного голу якась, мабуть, помилка 404 вилізла, і він такий ні-ні-ні-ні-ні. І 2 голи, на, зразу. Одразу помилився богу синього екрану і забив 2. Є в нас удар від Арди, воротар рятує, прям мені здається, що було бажання зайти з м'ячем просто за лінію воріт,
навіть не бити, а просто так от закотити вже, знаєш, як п'ятою точкою у дворі, так, коли тебе просто намагаються вже максимально принизити. Ну, тут, мені здається, що у Орди десь така була задумка. Не вдалося, на щастя, не вдалося, тому що інтрига нашого матчу все ще триває. 39-та хвилина завершується, рахунок 2-1 на користь Орди Голас, який зараз захищається і робиться дуже-дуже непогано. Після першої своєї помилки у захисті, яка призвела до голу від Меднасахи, власне кажучи, після цього Орда знову включив свій режим робота і працює дуже-дуже якісно. Просто з землі вже головою атакував. Насправді, то буде повтор, дуже бум. Точно, як у вуличному футболі. Меднасаха — хлопець, який не забуває якісь такі скучні голи. Він цього просто не робить. Це не його стиль. Він людина свято. І, власне кажучи, цей гол тому підтверджений. Непоганий гол, доволі таки цікавий. Мені здається, що нападник, коли завершував цю атаку цим ударом, навіть там трошки носом прошкріп по землі. Що нам взагалі варто клубу? Куди? Питання, не забрали. Так. Водичка така. З телефоном, так. Я впевнений, що там не вода. Це не вода. 95. Це якийсь, так, якийсь високооктановий бензин. Просто-напросто. Ну що, завершується у нас перший тайм, знову у нас феєричний перший тайм, побачили ми одразу 5 голів. Дуже непогано. Такий натяк на те, що в другому таймі буде не менш цікаво, Орда знову проривається, але там просто двері ліфта зачинилися перед нападником, два захисники просто взяли його в коробочку і до часу відібрали. А Орда якимось чином зберіг своє володіння в цьому матчі. І знову ж таки говоримо про те, що в Меднасахи є проблеми із виходом в напад, але не цього разу. Оуен підхоплює м'яча. Майкл Оуен! Ти бачиш, там сили не вистачає навіть іноді на якусь елементарну передачу по перекопу. Ну, може, пора відпочити, мені здається. Можливо, можливо. Але поки що замін ми не бачимо. 52-га хвилина. Непоганий пас, потрібно бити одразу. Бити! Ну, Саус його вертикальна гра по центру, цього разу бачу, знову десь буде забіяння флангу, все у дуже вузькому коридорі, але цього разу вдалося швидко, і Орда, власне кажучи, свої позиції в захисті не зайняв, як це робить зазвичай, і, власне кажучи, цього разу швидкість була на боці Меднасахи, і рахунок 3-3, рахунок 3-3, Меднасаха йде добивати, він такий, що називається, справжній лицар удачі, справжній пірат, діє дуже так, якщо йде, то вже йде. Велика помилка від Орди була, що він також перемкнувся на голкіпера, але не Гаватут. Навіть просто немає часу щось договорити, тут гол за голом, просто неймовірно. Дуже класно прибрав воротаря, вже непогано там зрізав цей кут Мануель Нойер, але Кіліан Мбаппе свою справу знає, і Орда забиває четвертий м'яч в цьому поєдинку. 3-4 у нас рахунок попереду. Орда Голасо, і дійсно Голасо ми вже багато побачили в цьому матчі, стільки в першому. По 7 було забито, і на 7 більше, ніж було у поєдинку номер 2 між цими командами. В падінні Орда відбувався передачу, звичайно, що там лише на удачу був цей пас, що він там пройде. В такій непростій ситуації тут Меднасаха відпрацьовував захист. Дуже класно, що перевага йде від гравця до гравця. Ми бачили, що і Орда робить, коли програє, і Меднасаха як діє, і це доволі круто.
Так, справді так, нема в нас якогось тотального домінування одного із суперників. І насправді так і має бути в матчі, який вирішує долю серії. В матчі, який вирішує долю проходу до наступного раунду. Ну, але все ж таки, знову ж таки, ну, Орда діє от, ну, безжально, насправді. От тільки там Меднасаха якось там на кураже там увірвався, десь забув, щось там, я не знаю, носом прорив цю землю буквально, щось десь там вдалося, якийсь рикошетик, ще щось. Такий егегей, просто якісь фестивалі, пісні і танцю. Орда просто із кам'яним обличчям приходить і забиває гол. Ну, от, власне кажучи, він, ну, він, якщо він і дає десь якусь слабину, то дуже-дуже швидко він її виправляє. Розраховує до міліметрів, як правильно дати пас. Я не знаю, мабуть, якщо є хоч маленький якийсь відсоток того, що можна забити, Орда знайде ту шпаринку, якось запхає той м'яч. Не можу нічого сказати. Меднасаха реально грає з душею, а Орда таке відчуття, що грає за холодним розрахунком. Ну, ти бачиш, вони так і виглядають, власне кажучи, ці хлопці. Ну, тобто видно, що різниця в них в темпераментах прям резюча. Власне кажучи, вони як виглядають, так і грають. Хтось безжальна просто машина, а хтось прям такий серце цієї гри. Мені здається, от просто по національності, мабуть, все повинно було бути навпаки. Ну, я так розумію, що хлопці в обох цієї турецької повинні не справити. Хоча, не знаю. Що у нас тут? В нас тут путовий, але спочатку у нас буде проведено заміни, і Круйфа ще вище піднімає. Ні, все ж таки Орда подає путовий, звичайно, він атакує на ворота, що справа на наших екранах. Орда. І зараз він, власне кажучи, забивши гол, може вирішити майже всі питання. В цьому матчі не забиває, на ближню стійку йде подача, виграє нападник цю подачу, але захисники все ж таки зрізають м'яча в аут. Ще один кутовий, за схожою схемою, але цього разу вже м'яч йде над поперечкою. Після удару нападника, жодних рикошетів, тому це відворіт для Меднасахи. А ще є, 12 хвилин ще грати. І це добрий шанс для Румунії. Але як все ж таки Орда вміє діяти навіть в екстремальних таких ситуаціях, доволі таки холоднокровно, насправді. Тому тут вдавалося, вже можна було впасти просто в паніку, десь там зрубити ззаду по ногах цього нападника, або просто його пропустити. Але Орда все ж таки зміг максимально коректно, без порушень правил, що найважливіше, ефективно зіграти в цій ситуації. Ось зараз проходить непоганий пас на Мбапе. Я не думаю, що Меднасаха знає, що робити на фланзі, і ось ця передача, власне кажучи, це і підтверджує. Його оця акцентованість на дії через центр, ну, вона в деяких епізодах його просто заповнює. 87-ма хвилина, в атаці у нас Орда, і Орда буквально в декілька хвилинах від того, аби пройти у наступний раунд наших змагань. Знову ж таки, на випередження грає захисник і випереджає нападника. Ну все, потрошку вже заспокоює Орда гру. 2 хвилини у нас компенсованого часу. Ну і що? Остання можливість для Меднасахи врятувати для себе цю серію і перевести поєдинок до екстратайму. Але Орда перехоплює м'яча. І на цьому, судячи з усього, все. Дякую вам, хлопці, за цю серію. Ми побачили 3 дуже різних матчі.